Наприклад, олія зі щенят. Взяти 2 новонароджених щенят, порізати їх на частини, вкласти до поливаного горщика разом із фунтом живих хробаків. Варити протягом 12 годин, аж щенята і черв'яки будуть добре розварені. Це дуже добрий засіб на підкріплення нервів, на ішіаз, на параліч. Або олія з ящерок. Візьміть тузень живих зелених ящерок, вкиньте їх до 3 фунтів теплої горіхової олії, варіть на слабкому вогні. Засіб від лишаю на голові і від грижі. Примітка. Тузень – дюжина. Порошок місячний. Візьміть по 1,5 унції з копита лося і людського черепа, стронцію, срібла, солі з перлів, олії з рогу оленя, павиного лайна, сухої плаценти від жінки, яка при перших пологах мала дитя чоловічої статі, добрий на епілепсію. Пластир з людської крові. Взяти кров молодого здорового чоловіка, висушити її на сонці, а потім розтерти. Такий порошок добре на застарілі виразки. Взяти ластівчине гніздо і порізати його на малі шматки. Додати 1/2 унції котячого мозку, 1,5 унції підпеченого собачого, совиного і ластівчиного посліду. Цей засіб вилікує від болю в животі. Водночас, мені не хотілося занехаювати і хірургію, адже Мартин спочатку таки вчився на хірурга, поки Стрійко не переконав його перейти на фармацію. Зрештою, ми обоє набралися хірургічної практики у шпиталю мальтійських лицарів і на Кандії. Аптека стояла півроку замкнена, але видно, що якраз перед смертю Мартинів Стрійко отримав свіжий товар, який ще не встиг розпарцелювати і розпакувати. Усе лежало так, як прибуло караваном чи кораблем до Львова. У вузликах, паках, звоях, коробках, бочівках, міхах або ликових козубах, на яких чорною фарбою було написано різні знаки. Разом із Гальшкою ми все те розібрали та порозкладали по шафках і полицях. А було тут чимало галуну, камфори, меркурію і бурштину. В окремих слоєчках містилися різні запашні живиці – амбра і ладан, закуплені від португальських купців, сицилійська манна, грецька мастика, трасант з острова Мореї, який знімає гарячку, арабські алоє, сандал червоний і жовтий, індиго з Багдаду, а в бляшаній скринці пахучі палички, у торбинках – дбайливо перев'язаних і позначених акуратними наліпками. Тут спочивали прянощі й приправи – гвоздика, лаврове листя, турецький кмин, індійський імбір, кардамон, мускатові квіти і кульки, татарське зілля, різні гатунки перцю, а найголовніший – малабарський, єгипетська касія в стручках, шафрани, італійський та іспанський, кориця, розмаїті цукри, і білий, і льодяний багдадський, і бурий гішпанський, сушені чи в'ялені бакалії, цукати, цитринові і помаранчеві, мигдалі, фіги, дактилі, родзинки і інші ласощі, біля яких Гальшка втриматися не могла, щоб не засмакувати. В одному з великих ящиків я виявив безліч маленьких пляшечок з настоянками, ромами та смаковими горілками. Аптеки торгували і таким товаром. За ним переважно питали жінки. А прянощі приносили куди більший витрох, ніж самі ліки, бо коштували дорого які афродизіяки, відомості про які публіка черпала з календарів та порадників, де розхвалювали ці засоби словами «підойму робить», «венеру збуджує», «жінку розпалює». Тому кожна аптека мусила мати в себе шафран, перець, імбир, селерову настоянку і труфелі. На ліках заробити було непросто, з огляду на те, скільки аптек у Львові, бо окрім міських аптек були ще й монастирські, з якими цех аптекарський намагався боротися, а ще торгували ліками мандрівні купці, яких прозвали «олікарями», бо носили вони у скринях на плечах ліки від багатьох хворіб, а також пахнидла, олійки і мила. Усе це була звичайна галайстра, яка не розумілася на медицині, але бралася давати поради і приписувати ліки, ширячи забобони. «Бальзам», – прочитала здивована Гальшка, витираючи пилюку з квадратової темно-зеленої пляшки. «А що то таке? Теж горілка?» – запитала вона грайливо, бо вже зняла пробу з помаранчевої настоянки. «Ні, це лік», – відказав я. «Бальзам витікає з особливих кущів, які схожі на виноградну лозу, а ростуть на тім самім місці, де спочивала колись найсвятіша діва з найсвятішим дитям Ісусом, коли мусила тікати до Єгипту. Ці кущі можуть брати вологу лише з одного єдиного джерела, у якому Богородиця прала пеленки. Будь-яка інша вода для них смертельна. Але цього джерела до неї не було. Коли вона не могла допроситися води у місцевих жителів, маленький Ісус показав їй рукою, де може бути джерело, і вона розпорпала його руками. Тепер там утворилося цілюще озеро, куди приходять умиватися і християни, і сарацини. Усього бальзамічних кущів є 400, але тільки християни можуть добувати бальзам, бо він засихає, якщо його торкається рука невірного. Сарацини лише несуть варту і пильнують, аби ніхто не вкрав, бодай, краплі чудодійної рідини. У певній порі року християни роблять надріз на дереві і стягують його сік у посудини. Надріз роблять склом або кістяним ножем. Залізо дереву шкодить. Але що сік не тече, як у берези чи клена, а повільно крапає, то мусить сидіти під деревом і пильнувати часом тиждень або і два. Той сік має дуже приємний запах, настільки приємний, що кожен, нехотячи, засинає. Назбиравши повну посудину бальзаму, його виставляють на сонце на 20 днів. Опісля на вогні збирають піну і вже чисту рідину розливають по пляшках. Чистої субстанції залишається небагато, і вона коштує дуже дорого. Тому бальзам часто фальшують, розчиняючи кіпрською олією або медом, а також додаючи соснової смоли. І на що цей бальзам годиться? А він дуже добре заліковує рани і затягує близни. Його надзвичайно важко роздобути. Дивуюся, як Гальшка з великою обережністю поклала слоєчок на полицю, і коли промовисто поглянула на мене, я обняв її, і ми зникли у покої. За вікном було тепле полудне, з дахів і кзимсів ліниво сльозилися бурульки. Під периною ми швидко розімліли і заснули. За кілька днів аптека змінилася до невпізнання. Як я й передбачав, більшість відвідувачів моєї аптеки запитували не ліки, а настоянки і різні смакові горілки. Зазвичай то були пані, які, соромлячись, обов'язково зауважували, що цитрунки їм потрібні для печива. Але тут таки зраджували справжню мету купівлі, бо прохали ще й чогось на загризок – пірника, родзинок, мигдалів чи цукрів. І так ото минула зима. Гальшка зайнялася куховарством і прибиранням. Але ночувати ходила додому, щоб не наражатися на неславу. Тому любощами ми займалися лише вдень. Я платив їй щомісяця 2 золотих, і вона була задоволена. Розділ 4. Бій за душу. Жовтень 1646 року. Стара вівдя вважала, що та незліченна кількість усілякої комашні, яка оселилася на її обійсті і навіть у хаті, ознака її добробуту і запорука щастя. Павуки вільно сновигали вікнами і стінами, запинаючи павутиною кожен вільний простір. А в павутині борсилися зелені мухи, комарі та нетлі, поступово перетворюючись у щось безформне і висохле. Стара визбирувала в лісі з-під кори червоних з чорними цяточками жучків, зсипала їх у бутель і заливала кленовим сиропом. Бутель стояв на підвіконні, і в ньому купалося сонце. Рідина поволі набирала рожевого відтінку, а коли відьма доливала яблуневого оцту, суміш витемнювала до кольору смаженого цукру, що мало осісти осіло, а рідина випрозорювалася. І тепер то вже був неабиякий приворотний трунок. Хата вівді стояла на пагорбі, і коли починали дути вітри, а сухотні карачкуваті гілки, наче воронячі лапи, ковзали і пронизливо вищали по шибках зі свинячого міхура, димар гудів несамовито, аж завивав, і холод, як не палився ж, протискався крізь щілини у дверях і вікнах. Стара відьма куталася у шмаття, забивалася в куток і цокотіла зубами. Відлітала своє. А де мій спочинок? Де моє доживання віку? Проминуло повз мене стільки днів і стільки дерев придорожніх. Воно вже й селяни вітатися почали, відколи вона молока не краде, зарібку жодного. Ото хіба дівчата прийдуть? Поворожіть, мовляв. То принесуть дещицю, аби з голоду не вмерла. Ще пофортунило їй, коли мірошник звернувся до неї, аби вроки з млина зняла. То вона й зняла. Але як? Попросила водяника жбура, аби лотоки не зупиняв. А зате віддала йому цідилко, у яке молоко людське збирала. Тепер водяник сам молоко цупить, як тільки корови на водопій прийдуть. А минулого літа вже навпаки. Попрохала водяника, аби таки зупинив лотоки, щоб її знову закликала вроки знімати. Віддала водяникові тернову хустку, що її можна постелити на воді і лягти зверху, а вона й не зануриться. Ну, мірошник у боргу теж не зостався, щоразу давав по мішку борошна. Голод завовтузився в ній, заскиглив, Солодка й гірка печія підкралася до горла. Відьма, покректуючи, встала з ліжка, розв'язала мішок, кинула дві жмені борошна в баняк, хлюпнула трішки води, посолила і швидко замісила густе тісто. Потім виліпила з нього дві паляниці і поклала просто на золу, що ще тліла у печі. Понишпорила ще, знайшла цибулину, обтерла сухими пальцями і, не чистячи, поклала біля паляниць. А відтак вийшла з хати до невеличкого городця і вишпортала палицею велику морквину. Стріпала з неї землю і роззирнулася. Хмари купчилися і збивалися в темні наїжені отари. Щось стогнало в лісі і ухкало. Вітер гнувся в долонях і шарпав за одяг, наче роз'юджений пес. Щось насувалося, щось тривожне і лихе. Стара це відчувала, і острах погнав її назад до хати. Щойно помила морквину і сіла на лаву, як раптом щось пронизливо засвистало в димарі, а за мить викотився на долівку чорний клубок, підскочив угору, вдарився об стіну і, підкатулявшись до дверей, зник у щілині під порогом. Відьма зиркнула на вікно, там шмигонула чиясь тінь, а у двері пролунав стукіт. «Кого там негода несе?» – зітхнула, але не рушила з місця. Двері прохилилися, і до хати увійшов худорлявий стрункий панич, вбраний за німецькою модою у штани, що застібалися під колінами, та в чорні панчохи і мешти з пряжками. Каптан з вилогами сидів на ньому як влитий. Під чорними тоненькими вусиками грала заводіяцька усмішка. На щоках палали вогнем кудлаті бурці. «Здорова була, стара!» «А, то ти, шельмо!» – упізнала відьма знайомого чорта, який давненько вже її не провідував. «Чи ти вже, як люди, не можеш спокійно зайти, а мусиш ото мене лякати? Думаєш, я не здогадалася, що то за клубок з димаря вискочив?» «Старієш, а воно ж фасон треба тримати». «Та вже ж не молодію, Франце. Чо приперся?» Чорт поліз за пазуху, витяг плящину горілки, кисет із тютюном і шмат сала, загорнутий у полотно, поставив на столі. «Не все зразу. Діставай чарки та чого-небудь на стіл». «Ага. Тримай писок на роздвір. Нема хліба і кришинки. Воно паляниці, либонь, уже спеклися, та є ще морква з цибулею». «То, мо, хоч капуста квашена є?» «О, коли б уквасилася». Відьма вийшла до комірки, набрала капусти, знайшла чарки, ножа, витягла порепані, притрушені золою паляниці і розлізлу цибулю, і все те розставила на столі, а чорт нарізав сала і наповнив чарки. Вони цокнулися, відьма випила одним духом і відразу заїла салом, відчуваючи, яка благодать розтікається їй по грудях. Давно вже так не ласувала. Вгамувавши голод та зігрівшись, стара подобріла і вже цілком лагідно дивилася на дідька, а той закинув ногу на ногу, запалив файку з довгим на лікоть цибухом, Бачу я, що той Ченчик і сам не від того, щоб пожирувати, а все ж стримується. У корчмі він буває частенько, та ніяк у них до діла не дійде. То я ото вирішив помогти їм. Дай мені якогось зілля, щоб я тому Ченчикові сипонув, аби він за корчмаркою незлецьки увихнувся. Зілля? Та є у мене, яке хочеш. Оно маєш у цій плящині настій на серці голуба і різних корінцях. Іно капни трохи йому до пива, то вже від твоєї корчмарки не відчепиться. Оце добре. Але то не все. Як уже гуляти, то гуляти. Ще дай мені тої масті, якою, намастившись, відьми на Лисогору літають. Корчмарка моя не від того, щоб і собі полетіти та подивитися, як той Сабаш відьомський виглядає. А я намовлю її, аби Ченчика спокусила, та разом із ним полетіла. А то вже я там порозважаюся. І хочеться тобі ото дурисвітством займатися. Ну, така робота. У пеклі, знаєш, кожен має своє заняття, а все ж таки робити фіглі куди веселіше, ніж гибіти біля котлів з грішниками. За такого гріховоду Ченчика я дістану цілий місяць вільного. Займуся нарешті улюбленою справою. А тож якою? Укладанням атласу звуків. Відьма зиркнула на дідька з-під лоба, мов би переконуючись, чи не дере з неї лаха, але чорт підняв голову до стелі і промовив так замріяно, що непомітно було і тіні глузу. Еге ж, такий атлас – то неабияка цінність. Бо так, як співають птахи нині, за років 200 уже не будуть співати. І не будуть пахнути вітром таким, як зараз. І сосна так не скрипітиме, як оце зараз у тебе за хатою. І вітер не так завиватиме. І вогонь не так палахкотітиме. І дощ не так лопотітиме. І листя не так, і вода не так, і трава не так. Та навіть і я за 200 років матиму інший голос. І хто вийшов з листя, у листя перейде. Відьма поклала перед ним дерев'яну коробочку з мастю, налила горілки у чарку, випила і захрумкотіла капустою, пропускаючи слова чорта повз вуха, бо той хрумкіт глушив його. А відтак зіщулилася від холоду та, коли пошкандибала до печі, щоб підкинути дрівець, а потім обернулася, то не побачила вже ані чорта, ані пляшечки з приворотним зіллям, ані коробочки з мастю. Іно голос його все ще бринів, затихаючи та зникаючи. А мій голос давно розділили поміж себе бджоли і трави, прошепотіла вона. Рута постукала в двері і, не чекаючи на криктання старої, увійшла. У хаті було сизо. У печі вогонь уже пригасав і лише пихкав та сипав іскрами. А Вівдя курила люльку і замріяно дивилася на стелю, де вовтузилися павуки. Побачивши Руту, зраділа і аж закашлялася, захлинувшись димом. А коли помітила сметану, розплилася у вдоволеній усмішці. Вістка про смерть чорнокнижника – викликала у неї нову хвилю кашлю, тепер уже зі сльозами. Вона заметушилася та почала збиратися. «Куди ви?» – спитала Рута. «Іду з тобою. Не можна тобі самій у хаті з мерцем бути. Та ще й...» Не договорила, мов би спохопившись, і, прихопивши якогось клунка, поквапилася за Рутою, не перестаючи диміти люлькою. Цього разу дорога через ліс була така легка, що Руті здавалося, ніби вона не йде, а летить поміж деревами. Кожен крок піднімав її тіло на мить у повітря і проносив легко, мов пір'їнку. Попереду так само злітала і опускалася стара Вівдя. Уся чортівня поховалася, і чутно лише було, як сичить вона невдоволено та крекче. Дерева вже не тягнулися до дівчини своїм гіллям, а виструнчувалися і затихали. А щойно потім, уже за спиною, починали поміж собою скрипіти про щось. Рута лише раз стрепенулася, коли в темряві засвітилися дві червоні жарини. «Не бійся», – сказала Вівдя. «То вовкун, вовчий пастух». «Здоров був, старе одоробло», – кинула вона в темряві, а звідти озвався густий хрипкий бас. «Здорова й ти будь, стара порхавко, ще не розсипалася?» Слова потонули в деренчливому сміху. «Та де там? Ще трохи рясту потопчу. Вовки твої ситі?» «Ситі, ситі, можеш не боятися. Нині добре пообідали на полонині». Десь здалеку почулося вовче виття і потонуло. У зашморгу скарлючених дерев гойдався задушений туман. А потім з гуркотом впав сухий граб і затріщало на увесь ліс. Здалося, що то крокує лісом велетень, бо небавом гупнуло ще одне дерево. Але Вівдя махнула Руті рукою, аби не звертало уваги. Увечері Вівдя переконала Руту лягти спати в стодолі, а сама зосталася коло мерця. Він уже не мав роззявленого рота, бо відьма підперезала йому щелепу хустиною. Рута послухала і постелила собі в стодолі на сіні, але заснути не могла. Крізь шкалубини в стелі проникало світло зірок. Довкруж панувала тиша. Тільки монотонний кумкіт жаб долинав від річки та скрикували кажани, пролітаючи. Рано чи пізно батько мав померти, і Рута мала зостатися сама. Але досі її ця думка не лякала. Вона була певна, що дасть раду. Проте сьогодні, коли це нарешті сталося, вона відчула розпач і страх. Мов би мусила тепер рухатися лише навпомацьки з зав'язаними очима, бо уже не буде поруч нікого, хто міг би що-небудь підказати. Раптом почула, як щось гучно стрілило, а затим зафуркотіло. Дерева затряслися і загомоніли голосно та надривно, немов сповідаючись, а потім зацокотіли копита, зафоркали коні. Рута підхопилася і припала до шпарини в стіні. Якісь чорні тіні, верхи на інших чорних тінях гарцували перед обійстям, а з хати долинало буркотіння Вівді. Вона щось без перестанку молола і молола, раз у раз голосно зойкаючи. Тіні відповідали їй грізним нелюдським шепотом. А Вівдя мов би сварилася з ними, проганяла, а ті не вступалися і знайбасували. Таке враження, ніби Вівдя не хотіли їм віддати те, по що вони примчали. Лише тепер помітила Рута, що посеред двору на кілку стирчить кінський череп. Видно, відьма прихопила його з дому і навмисне почепила, аби відлякувати нечисту силу. Тому-то тіні й не підступляться ближче, а іно тупцяють отдаліка, а все... і линули до їхньої хати. Рута намагалася роздивитися, чия то чорна велика постать вигойдується позаду них, але вогні й дими заважали. Врешті вона лягла на сіно і заплющила очі. Вона не знала, чим би могла Вівді помогти, хіба знову помолитися до Святовита, аби пробачив батькові гріхи і прийняв його душу. Рута уклякнула, приклала руки до серця і залопотіла пошепки слова, яких навчив її батько. І тепер у тиші, крізь гарцювання тіней, проростали два шепотіння – Вівдине і Рутине. Зливалися в одне, спліталися і борсалися в нічній темряві. А дерева нажахано бовтали кронами, струшуючи гнізда і птахів, вихор гудів розпачливо в димарі і бив кулаками в стіни. А Рута бубоніла. «Світовіте, мій пане, зглянься над душею мого батька, прийми її, адже вірним він був тобі завше, молився до тебе і пожертви складав. Не дай нечисті праху його, прийми його душу, як ми приймаємо ім'я Твоє, і оборони нас від лукавого». Щойно, коли скисле молоко світанку розлилося надовкіл, усе вляглося, чорні сили відступили, і Рута змогла трохи поспати. Розділ 5. Чари. Весна 1647 року. Решту осені й усю зиму Рута жила сама, оплетена мріями і маревами. Її уява була такою бурхливою і нестримною, що самотності не відчувала, бо завше поруч був хтось невидимий. Хтось, кого вона прагнула кохати, хтось неоформлений у чіткий образ, але вона знала, що рано чи пізно це станеться. Витканий з повітря і соняшних променів невидимець явиться перед нею, і вона уже навіть смакувала в устах його ім'я. Вона почувалася, наче імла, що колишиться між двома берегами безодні, не кохаючи нікого, пащила коханням. Її реальне життя перепліталося з уявним, з її фантазіями і снами, так що відрізнити одне від одного було неможливо. І коли їй снилося, як вона бере тоненьку голочку і пришиває зозулю навіки до літа, а нитка сиза сплітається у водно з павутинням і тихо щезає, то, либонь, так воно і буває. Або коли обережно брала на руки озерце, клала його на латаття і несла сховати в дуплі, або коли обсівала дзвіночками береги обрію і прислухалася до сумної мелодії квітки, чи коли кумкання жаб приглушувала, а натомість робила гучнішим шелест віття. Вона вилущувала сни, розкладала їх на травах і чаклувала на їхній гущі, вичакловуючи щось лише їй самій відоме, щось, що тривожило її, але потім однаково серед ночі схоплювалася і черговий сон пришпилювала до стіни, шепочучи його ім'я і думаючи, що, проказавши його, воскресить, добуде з ночі. Вдивлялася в перелітні хмари, у краплини роси на квітах, вслухалася у дзвін струмочка, уявляючи, яким він до неї прийде, той лицар зі сну. Але нічого, хоча чомусь упевнена, що з'явиться у якійсь крапелинці, пір'їнці, листочкові, піщинці. Та недаремно вона вслухалася в тоненький папірчик вітру. Ось долинуло скрикотіння сороки, яке неодмінно віщує гостей. А десь далеко-далеко тупіт копит розлягався. І якщо вухо прикласти до землі, то чути їхній ритмічний стукіт. Дзвіночки сполохано дзеленчать, ліс тривожно шумить. Рута зірвалась і хутенько побігла до хати, щоб причаїтися мишкою. Мертвий полудень розкладався у пахощах кульбаб, що хижо цвіли на соняшних променях, і обпікав сади жовто-гарячий дощ сонця. А небо промовляло зеленим язиком трави. Сойка, що звела гніздо на версі сосни, прискалила око і уважно обстежила вершника, що спинив коня біля хати. Рута припала до вікна. Він? Не він? Вершник посеред запліснявілої шиби гукнув просто в безлюддя щось по-німецькому. Рута здогадалася, що питає дорогу на Вижів. Дзищання мух у павутинні лісу, що билися об вершника, падали до кінських копит і спиналися знову жовтою шибою вгору, було монотонним і заспокійливим. Але Рута спокою не відчувала. Воліла не озиватися. То був не він, не той, кого чекала. У старій хаті панувала напівтемрява, яка перетворювала кожен рух у безрух. Дорога на Вижів? Село, якого вже нема. Або воно є, але не хоче з'являтися перед очима. Зрештою, так само, як і сама дорога, що веде до нього. Можна показувати ліворуч, праворуч, куди хочеш. Вона може бути всюди і ніде. І знову він щось вигукнув. Либонь, чи є тут жива душа? Є, але що з того? Кінь гарцював під вершником, і пелюга зойкала під копитами та зблискувала на сонні дрібною лускою. А чому б і їй самій не стати вершницею, що шукає дорогу на Вижів? А вже ж, вершником на баскому коні. В простір божевільний і дикий, у спінені водоспади, у вишкірені ліси, в зелені груди гір, мчати і мчати. Покинути цю темну сутінь, запах гною і молока, цілоденне сновигання по господарці, лугами, лісами, бо хіба ж то її доля. Вершник спішився, мухи шаленіли, кроки наближалися. Рута стиснула в руці великий ніж, яким тато колов свиней. Двері заскавуліли, смуга світла запалила долівку і ковзнула до протилежної стіни. Пригнувши голову, вершник зайшов до хати і став, чекаючи, поки очі призвичаються до сутінків. Рута завмерла біля печі, вагаючись, що має робити. Чи, скориставшись несподіванкою, кинутися просто на нього і в двері, чи зачекати, поки звільнить прохід. Але вершник уже встиг її побачити і був і тут виявився спритнішим. Хоча кочерга таки зачепила його рамено, і він засичав від болю, а за мить копнув Руту попід коліно. То був дуже болючий копняк. Рута впала. Вершник схопив її за руку, перекинув на спину і притис до долівки обома руками. Знову щось пролопотів і вдарив її по обличчю. Але то було його помилкою, бо вона блискавично дряпанула його нігтями по щоці, цілячись в очі, аж кров проступила на місці подряпини. Вершник схопився за обличчя, а дівчина зірвалася на ноги і кинулася до дверей. Вершник піймав її за поділ сукні, потягнув до себе. Дівчина пручалася, але він не відпускав. Врешті йому вдалося обхопити її ноги і знову повалити на долівку. За це він поплатився й другою роздряпаною щукою. Дівочі руки не підкорювалися, викручувалися. Йому ледве вдалося заломити їх дівчині за спину. Він навалився на неї і ногами розсунув її стегна. Але коли вивільнив правицю, щоб задерти сукню, вона знову висмикнула руку і тепер уже вп'ялася нігтями йому в носа і губи. Кров залила обличчя нападника, а дівчина ще й вкусила його за руку так, що він заревів, мов поранений звір, і втратив на мить володіння ситуацією. Рута скористалася замішанням, підігнула під себе ноги і вдарила його в пах. Нападник звалився на спину, а вона підхопила кочергу і тепер уже таки поцілила його по голові. Вершник безпомічно схлипнув і завмер. Рута сіла на лаву і важко дихала, поправляючи обшарпану подерту сукню. Не знати, скільки бо так сиділи, якби не почула і ржання коня. Чей же він голодний? Вийшла з хати, розсідлала вороного і повела в сад, де буяла густа соковита трава, прив'язала за задню ногу до яблуньки. Кінь спочатку шарпнувся, цвіт осипався, наче волосся старої сивої жінки. Рута погладила його рукою, аби заспокоївся, затим вернулася в хату, поглянула на мерця. Лежав непорушно, обличчям у долівку. Відчувала, як б'ється її серце, і не може заспокоїтися. Але опанувала себе і вийшла на подвір'я, роззирнулася за лопатою і спустилася у видолинок за садом. Там було суцільне пісковиння, що лише зверху заросло муравою. Легенько зрізала траву і поскладала обіч, а тоді стала копати. Лопата легко входила у пісок, і яма росла на очах. Як уже було їй по груди, вилізла з ями і вернулася до хати. Вершник був важкий, бачила, що не дасть ради. Довелося привести коня і прив'язати ноги вершника до конячої шиї. Кінь покірно йшов за нею і волік за собою мерця аж до самої ями. Він нічим не зраджував страху перед мерцем. Здавалося, йому було байдуже. Можливо, з утоми. Рута звільнила труп і відвела коня назад у сад. Не хотіла, щоб він бачив, як вона закопує вершника. Повернувшись, розстібнула на вершникові куртку і обшукала. Знайшла гамман з червінцями і жмут якихось паперів. Ще там була глиняна люлька з капшуком тютюну і 6 золотих гудзиків. На декотрих залишилися рештки матерії. Це свідчило про те, що їх поспішно зрізали ножем. Либонь теж у вбитого. Поклала все це на бік, а тоді скинула мерця в яму і засипала піском. Час від часу стрибала в яму і трамбувала пісок голими ногами. Та все ж піску ще залишилося доволі, і вона його розсіяла, а могилу зверху обклала дерном. Гудзики вона поклала в гамани і сховала у запічку, а папери розклала на столі і хвильку їх розглядала, та, нічого не второпавши, сховала їх. Відтак вивела коня з саду і напоїла біля криниці. Кінь був сумний та похірний. Таке враження, що вершник для нього був чужим. Відсутність його зовсім коня не тривожила. Натомість, видно, припала йому до душі Рута, бо торкнувся її щоки своїми мокрими губами. І так ото почали вони жити удвох – Рута і кінь. Дівчина з конем навіть розмовляла і була переконана, що він усе розуміє. Принаймні бачила, як він не раз кивав головою, погоджуючись з її словами. Або ж метляв хвостом, коли чогось тішився. А коли вона дала йому трохи меду, то аж заіржав, зутіх її затрусив гривою. Тепер вона на коневі їздила в луги по трави і навіть не уявляла, як могла раніше жити без коня. Окрім коника, Рута спілкувалася з Вівдею, помагала їй збирати і сушити трави та корінці, навчалася знахарської премудрості, але не брала участі в чарах, лише спостерігала. Досить було пережити важку смерть батька, аби пересвідчитися, як страшно чарівникам відходити з цієї землі. Їй хотілося поцікавитися у старої, чи вона не боїться займатися усім цим, але не відважувалася. Інколи Рута ночувала у Вівді і помічала, як та серед ночі зникала, виходила на двір і просто щезала. Поверталася натомлена, на світанку, і приносила якісь гостинці, але Рута до них не торкалася. Ще був один вівдин гість, який навіть намагався залицятися до Рути – Франц. Він з'являвся з нізвідки і в нікуди щезав. Рута здогадувалася, що то за причина, але ніколи про нього в старої не розпитувала. Їй здавалося, що вона цим може уразити стару, нагадати їй щось неприємне. Неприємне і болюче, бо ану ж у неї з Францем значно тісніша сув'язь, аніж здається. До Вівді приходили не тільки за зіллям на різні болячки, а й за чарами. Робилося все це в таємниці, але до пори до часу воду глечик носить. Якось трапилася прикра пригода, яка різко змінила Рутину долю. Парубок Кирило закохався в доньку коваля Парасю, але вона мала на оці іншого. І бідний хлопець дуже тим переймався. Надаремно купував їй персні, стяжки, хустки. Парася радо приймала дарунки, але потім сміялася з нього. Кирило терпів, аж врешті подався до Вівді. Та звеліла йому добути пучечок волосся і кусник полотна з сорочки дівчини та прийти опівночі. Ніч була тиха, ясна, повний місяць легко ковзав у небі. Рута саме тієї ночі зосталася у старої на ночівлю. Хлопець прийшов у домовлений час. Вівді розпалила в печі вогонь і почала кадити по хаті зилами, а потім, узявши пучечок волосся і клаптик полотна, потримала над димом, щось зашепотіла і в кінці зголосила. «Прийди, Парасю!» Вона важко дихала, так ніби подолала велику дорогу. Чарівниця узяла зілля і стала обкурювати ним дівчину. А потім, силою розтуливши їй зціплені зуби, влила в уста кілька крапель якогось напою. Втяла пучок волосся з коси і, обкуривши зіллям, стала щось шептати. І тут видиво зникло. Чарівниця віддала Кирилові пучок волосся і сказала: «Іди додому і будь спокійний. Парася буде тебе кохати. Але нікому не розповідай, що ти в мене був». Рута не вперше була свідком таких чарів, але цей випадок викликав у неї тривогу, хоч і сталося таке, як обіцяла чарівниця. Ковалівна віддалася за Кирила. Однак прожили вони разом недовго. Дівчина поводилася так, ніби перебувала у сні. Часто марила, вставала по ночах і тинялася подвір'ям. А на ранок нічого не пам'ятала. І тоді Кирило не витерпів, подався до магістрату і розповів усе райцям. Розділ 6. Іспит. Із записок Лукаша Гулевича. Березень 1647 року. Мені призначили іспит. І в присутності цілого цеху аптекарів я відповів на всі запитання, більшість з яких була не така вже й важка і стосувалася рецептури ліків від найпоширеніших хворіб. Ну, правда, у декого з них були ще застарілі, чесно кажучи, дикі погляди. Вони ніяк не могли змиритися з тим, що я вважав, що волоські горіхи не тамують пам'ять, а цибуля і часник не загущують кров. Я сказав, що горіхи, навпаки, дуже корисні для пам'яті і розумової діяльності, а цибуля і часник дуже помічні на застуду. А ще їх треба їсти взимку щодня, аби не було проблеми зі зубами. Частина з них із недовірою слухала мене, а інша відмовчувалася. Ну, мабуть, все ж таки вони зважали на те, що я молодший за них і почерпнув якісь новіші відомості. Принаймні, я іспити склав, і мені дозволено було відчинити аптеку. А незабаром по тому зі мною зустрівся Віт і поцікавився, чи я б не погодився обійняти посаду магістратського чи то пак судового лікаря. До моїх обов'язків мала б належати присутність на тортурах. Я мав би стежити, аби допитуваного не довели до смерті. Я завагався. Але він мене заспокоїв тим, що це не так часто відбувається, раптом раз на тиждень, а то й рідше. Винятки трапляються лише під час більших розрухів, коли виловлено цілу зграю розбишак. «Не бійтеся, не перепрацюєте», – додав він. «Зате будете мати постійну платню. А коли станете магістратським службовцем, то за гроші магістрату вам просмолять дах, підлатають стіни і почистять комен. Ваша ж аптека ще не приносить доброго зиску». То була правда, тому я погодився. «Тоді вам доведеться ще відбути один іспит перед нашими докторами. Ви ж, бо, мабуть, також збираєтеся провадити лікарську практику. Ваш Стрийко розповідав, що ви вчилися і на хірургії та відвідували лекції провідних хірургів». Я відповів, що в міру власних сил не хотів би занедбувати своїх знань з хірургії. «Аби сте знали, – сказав він, – між хірургами і лікарями існує суттєва різниця, яка полягає в тому, що коли останні є вченими і черпають свої знання з книг, хірурги, а точніше цирульники – це всього лише ремісники, що займаються тільки зовнішніми хворобами. Вони однаково вміло послуговуються бритвою для гоління, як і скальпелем, лікуючи карбункули, фурункули, шишки і чорну коросту, практикуючи в крамарських будах на базарах і ярмарках або ж десь при дорозі. Отримавши титул майстра, вони не потребують уже ані науки, ані знання латини. Як і кожен ремісник, вони мусять всього лише відбути свою майстерну роботу. І люди, скажу вам, довіряють їм більше. От такий парадокс. Я намагаюся якось із цим боротися, тому притягнув вчених людей. А ті дурисвіти вже розперезалися не на жарт. Їм уже мало, аби їх називали майстрами чи цехмістрами. Вони самі себе ще обдаровують науковими титулами – бакалавра, ліцензіата, доктора, хоч і не мають на те жодних підстав. А ще задягають довгу темну сутану і гострокутну шапку, аби відразу видно було, що то за риби. Ну, блазні, одне слово. І ось я нарешті побачив їх, цих закостенілих у своїх забобонах і переконаннях тугодумів. Перше, що мене запитали, стосувалося того, як я ставлюся до пускання крові при високому тиску. Я відповів, що цей метод уже застарів. Його можна вживати лише в крайніх випадках і спустити можна не більше, як пів-літра крові. Ці мої невинні слова викликали бурхливу реакцію. Доктор Якуб Нікель заявив, що більше води витягують з криниці, то більше доброї до неї натікає. Що частіше дитина смокче свою матір, то більше вона має молока. Так само і з пусканням крові. Доктор Мартін Грозваєр запитав, чи відомо мені, скільки крові міститься у людському тілі. Я відповів, що 5 літрів, і почув гучний регіт та ляскання долонь по колінах. «Чого вас там учили?» – волав Мартін Грозваєр. «Людське тіло містить 24 літри крові, а отже без смертельних наслідків можна 20 літрів вицідити». Я запитав, чи хтось із присутніх був свідком такого рясного сціджування. Чи бачив хто, щоб комусь пустили крові більше як 5 літрів? Ніхто не відповів ствердно, але всі зосталися при своїх думках. Я знав, що сперечатися з ними безглуздо, адже і у Венеції, і в Прусії я зустрічав таких самих лікарів, які іноді ставали причиною смерті свого пацієнта саме тому, що спускали надто багато крові. Однак нікого з них не покарали, бо віра в цілюще кровопускання була повсюдна. Цуралися її тільки мальтійські лицарі, у яких на озброєнні були арабські медичні трактати, а отже і я перейняв від них, не раз зрештою переконавшись у їхній правоті, негативний погляд на часте кровопускання. Але львівські лікарі так просто не здалися і почали мене питати, які саме жили треба відкривати при різних хворобах. Я бачив уже, що тільки собі нашкоджу, якщо казатиму те, що думаю, і що насправді збираюся робити. Тому відповів, що відкривати потрібно ті жили, які знаходяться безпосередньо біля хворого місця. жили на стопах. Ну, якби не мої попередні заяви, вони б цю мою відповідь зустріли жвавіше, бо на оплески я бігми не розраховував. Але вони обмежилися згідливими кивками та задоволеним гомоном. Так виглядало, що вони мене приборкали і вибили з мене всю дурість. Ну, принаймні, я бачив, що вони заспокоїлися. А моє невігластво щодо вмісту крові у тілі вирішили вважати несуттєвим, бо ж головним у цій суперечці було не те, що я вважаю вміст крові меншим, а щоб, не дай Боже, не думав, що її більше. Я не хотів казати, що в тих нечастих випадках, коли мені доводилося пускати кров, я обмежувався лише жилами на ліктях, плечах і стопах. І місце кровопускання не мало жодного значення. До того ж, я вважав холодні ванни і обливання холодною водою набагато ефективнішим в окремих випадках за кровопускання. Але на цьому іспит не завершився. Мене стали атакувати запитаннями, джерелом яких були стародавні, ще античні уявлення. А як ви ставитеся до праці медика Гаспара Буена «Анатомічний театр», що була видана у 1621 році, де він пише, тут Грозваєр зодяг окуляри і розгорнув якісь свої записки. У тілі людини є певна кістка, яка не схильна до знищення ні водою, ні вогнем, жодним іншим елементом. Також не може вона бути розбита або розламана жодною зовнішньою силою. У день страшного суду Господь окропить цю кістку небесною росою, і тоді всі члени зберуться навколо неї і об'єднаються в одне тіло, яке, будучи оживлене Духом Господнім, воскресне живим. Євреї називають цю кістку люс або люс. Що я мав відповісти? Якщо багато разів, роблячи різноманітні розтини, я жодної схожої на цей опис кістки не виявив. Я так і сказав. До версії шанованого ученого я ставлюся з усією повагою. Але досі анатоми не зійшлися на думці щодо місця розташування цієї кістки. Везалій наполягав, що вона має форму горошини і міститься у першому суглобі стопи, тоді як талмудисти помістили її в основі черепа, у першому з 12 хребців грудної клітини. Назвіть визначальні елементи вітальності, які ми звикли називати гуморами. Тіло наше, цей зменшений світ, складається з 4 стихій – теплої, власне, крові, сухої, жовтої, вологої, слизу або флегми і холодної, жовчо-чорної або меланхолії. А які функції виконує кожен гумор? Кров – життєвий сік. Коли вона потоком лється з тіла, то разом з нею йде і життя. Жовч – шлунковий сік, необхідний для живлення. Флегма – широка категорія, під яку підпадають усі безбарвні виділення. Виступає мастильним матеріалом і охолоджувачем. Помітна в таких субстанціях, як піт і сльози, вона стає очевиднішою в момент її надлишку, під час застуд і лихоманок, коли вона виходить з носа і рота. 4-й тілесний сік, чорна жовч, найпроблемніший. Його майже ніколи не виявляють в чистому стані. На нього покладається відповідальність за замутнення інших рідин. Скажімо, коли кров, шкіра або екскременти набирають темного відтінку. Кров робить тіло гарячим і вологим. жовч гарячим і сухим, флегма холодним і вологим, чорна жовч дає відчуття холоду і сухості. А з якими аспектами природного світу узгоджуються ці аналогії? Із впливом планет і зміною пір року. Холодна і волога зима має багато спільного з флегмою – це час простуд. Крім того, кожна стихія має власний колір. Кров червона, жовч жовта, флегма бліда, меланхолія темна. За допомогою цих характеристик можна пояснити, чому у представників різних рас неоднаковий колір шкіри. Чому в однієї людини шкіра світлішого відтінку, у другої смаглява, у третьої рожева, у четвертої жовтувата. А яка ваша думка щодо того, що стан тілесних соків служить показником стану тіла? Позитивна. Адже життя теж тече, тому рідини і вітальність належать до одного значеннєвого порядку. Найменше ушкодження або рана призводять до появи рідин, тоді як тверді частини залишаються прихованими. Крім того, можна спостерігати, як рідкі субстанції – їжа, питво, ліки – потрапляють у тіло і покидають його, перетворившись на флегму, слину, піт, сечу і випорожнення. А ось тверді частини неможливо вловити. Звідси протиставлення таємного і зримого. Вхід і вихід рідин, так само як і їх перетворення, стають ниткою Аріадни в лабіринті внутрішніх органів. Тому ми часто використовуємо з діагностичною метою сечу. Я міг би ще покпити і сказати, що ми звикли таких медиків називати сечопророками, але стримався. Адже всі вони сиділи переді мною. Оці надуті, напхані застарілими знаннями медики. Серед них не було жодного мого віку. Всім було щонайменше за 50. Для них наука зупинилася чверть сторіччя тому. І звідтоді не зрушилася вперед ані на цаль. Вони й досі були прихильниками вчення Галена і не знали нічого про латинські переклади арабських трактатів. Мабуть, тому і не бажали здаватися і намагалися загнати мене у сліпий кут. Але я добре орієнтувався в античній школі медицини і легко відбивав їхні атаки. А як гумори впливають на фізичні характеристики і темпераменти? Запитали ще вони. І це було останнє запитання, на яке я вже відповідав дещо роздратованим тоном, даючи зрозуміти, що їм не вдасться мене загнати на мілке. Рожевий колір обличчя властивий тим, у кого надлишок крові. Вони бадьорі, енергійні, витривалі. Ті, у кого надто багато жовчі, дратівливі, мають холеричну комплекцію. Мерзлякуватість і блідість властиві тим, хто страждає від надлишку флегми. Меланхоліків, у яких домінує чорна жовч, вирізняє смаглявість, похмура і сумна вдача. Після цього їхні обличчя розплилися в усмішках, так, ніби вони всі враз запрагнули позбутися своєї дратівливості і похмурості. Вони мені тиснули руки, молодшим. Доктор з цікавістю роззирнувся і запитав. А скажіть мені, пане Мартине, ота теорія гуморів, яка прийшла до нас із античності, ще актуальна там, на Заході? Я запропонував йому сісти в крісло, але завагався, чи можу відповісти те, що думаю. Та він одразу ж додав. Бачите, я, звісно ж, добряче відхилився від сучасної науки, але маю свої певні погляди на ту чи іншу теорію, зіставляючи її зі своєю практикою. І скажу вам, що практика моя дає великі підстави для сумнівів. Адже все йде добре, поки життєві соки мирно співіснують один з одним, в стані рівноваги. Кожен з них певною мірою відповідає постійним тілесним функціям. Травленню, живленню, живучості і виведенню випорожнень. Хвороба виникає, коли один із гуморів накопичується або, навпаки, вичерпується. Наприклад, при надто тлустому живленні тіло починає виробляти забагато крові, призводячи до кров'яних проблем, чи то пак до тиску і, відповідно, до лихоманки. Як наслідок – кровотеча, грець або серцевий напад. Нестача крові або погана кров спричиняють послаблення життєвих сил, кровотеча при пораненні, зомління або смерть. Та ж логіка працює і стосовно інших гуморів. Але коли у нас починають лікувати ту чи іншу хворобу, кожна з яких має свою символічну барву, травами відповідного забарвлення, я починаю дивитися на це як на дурисвітство. Тобто лікують жовтяницю жовтим зіллям, а кров'яний тиск червоним? Саме так. До цих засобів додається і магія чисел, що визначає сприятливий або небезпечний час доби, день, місяць або рік. Вона грає на симетрії цифр. Щоб вилікуватися від запаморочень, потрібно тричі пробігти через поле льону. Лихоманка пройде, якщо 9 днів підряд постити і з'їдати по 9 листків шавлії. Лікуючи від жовтяниці, поять відваром з води 9 хвиль з 9 річковими камінчиками. Важливу роль грає також поєднання цифр і кольорів. Щоб пройшла ангіна, потрібно 9 разів обернути навколо горла червоний шалик. А наш постійний страх, у якому живемо і якого позбутися не можемо, моровиця, існує переконання, що результатом зарази є постійна матерія, яка може перекинутися через дотик і зближення, а також через проникнення розлитої в повітрі отрути, яку люди можуть вдихнути або увібрати порами шкіри. Одні кажуть, що це таке насіннячко, яке в організмі дає фатальний урожай, інші, що це невидиме отруйне звірятко з надзвичайною силою розмноження. Тому лікують моровицю прикладанням сушених жаб, собачих легенів і розтятих голубів, які мають витягти з хворого вологу. Знаєте, на Заході теж трапляються адепти такого лікування. Тут усе залежить від міри забобонності володаря тієї чи іншої країни. Наскільки він дозволяє науці рухатися вперед? Річард Нап'єр, англійський пастор і лікар, лікував за допомогою релігії. Він молився про зцілення своїх пацієнтів. На додаток забезпечував їх магічними образками і оберегами, які вони мали носити для захисту від злих духів, фей і чаклунства. Є лікарі, які переконують, що добре здоров'я залежить від звички регулярно міняти сорочку, щоранку приймати пігулки з терпентини і, звичайно, носити на шиї, як амулет, заячу лапку. У нас ще й не таке почуєте. Якоб Нігель, один із тих, що вас екзаменували, серед своїх рецептів пропагує такий. Хворий повинен відварити яйця у власній сечі, потім закопати їх у мурашнику, і коли мурашки їх з'їдять, хвороба минеться. При кашлюку треба вийти на берег річки та дивитися на її течію. Хвороба мине разом з нею. А скільки марновірів учащає на похорони зовсім чужих для них людей. І все задля чого? Щоб торкнутися небіжчика, завдяки чому недуга покине живе тіло, перейшовши в мертве. Біля помосту чи шибениці юрмляться матері з хворими дітьми, щоб ті торкнулися трупа. Епілептики ловлять ротом бризки крові страченого. О, ви ще побачите тут багато цікавого. Але боротися з цим марно. Доводиться кивати на все це головою і робити свою справу. «Ну, я до цього готовий», – сказав я. Але знаєте, щодо тих гуморів, то скільки я не обстежував трупи, жодного разу не бачив ані флегми, ані жовтої або чорної жовчі, ані духа життя. Усі ці грецькі фантазії мало що нам тлумачать. Декому взагалі для медичної практики не треба жодних знань. Ви ще не знайомі з нашим міським катом? О, за вашою посадою ви змушені будете із ним спілкуватися. Так от, він теж займається медициною. Зрештою, це у катів уже стало традицією. Він має виняткове право на те, щоб узяти собі відрубану голову. А навіщо вона йому? О, така голова має чимало лікувальних функцій. Спочатку її треба покласти до мурашника, аж поки її геть мурахи очистять. А тоді сховати в льосі, де панує сирість, і чекати, поки вона заросте легеньким мохом. Цей мох кат збирає і продає. Багато хто вірить, що він лікує від різних недуг. А ви навідувалися до інших наших аптек? Ні, а треба було. А вже що треба. Бо ваша аптека нетипова. А взірцева аптека мусить мати так зване муміє, точніше, менструаційну рідину померлої жінки, мариноване людське м'ясо, людський тлущ, мох, який виростає на черепі покійника, а також наливку на кістках. Ці аптекарі є сталими клієнтами ката, який їх забезпечує усіма згаданими інгредієнтами. Це я знаю. Бачив не раз у німецьких землях, де видано було указ, щоб фармацевти тримали у себе на похваті щонайменше 23 різні частини людського тіла. Говорячи це, я звернув увагу на шпагу доктора і запитав. А ви теж милуєтеся в шпагах, а не в шаблях, як більшість шляхти? Судячи з піхов, там справжня толецька сталь. А, так, пожвавився доктор. При нагоді хотів би запитати, чи не порадите мені якогось учителя фехтування. Є тут такі у Львові? Є, а і не один. Тільки це у нас називається не фехтуванням, а шермеркою. Але ж ви вже маєте практику? Так, звичайно. Довелося трішки повоювати, але відколи в мене пошкоджена нога, я обмежений у маневрі. Тому хотілося б удосконалити шермерку. Я правильно висловлююсь? Не надто стрибаючи. Прекрасно. Я зазнайомлю вас із майстром Аланом Рамзеєм. Він зі Шкоції. Тут у нас є ціла вулиця Шкотська, де живуть їхні купці. А Рамзей має свою школу шермерки. До нього приїжджають і з інших міст. Або і він часом виїжджає, коли його науки потребує дуже груба риба. А знаєте, доктор підвівся, збираючись іти. Я вас запрошу на наші посиденьки. Ми збираємося час від часу у шинку під 3 гаками. Така, знаєте, своя компанія. Бо з часом друзів треба вибирати як зброю. Там буде також і Рамзей, а ще особа, яку ви знаєте, доктор Калькбреннер. Він дещо демонізований, але загалом цікава персона. Однак він не був серед тих, хто приймає іспити. Ні-ні, він надто незалежний, тому в магістраті його не люблять. Зате він робить те, чого інші не роблять, а саме трепанацію черепа. Про інші його революційні кроки в хірургії поширюватися не буде, бо все це нелегально і таємно. Про нього розповідають, що він знається з дияволом. Що дало підстави для таких чуток? Народ у нас забобонний, як зрештою і багато де. Десь у Андалузії Калькбреннера уже б спалили. Він прибув до Львова разом із вами, але встиг запанувати в уяві тутешніх марновірів. Про вас, принаймні, він відгукувався дуже позитивно. Дивно. Ми майже не знайомі. Доктор Геліас поглянув на мене і сказав: завдяки вам він урятував своє життя. Шкода, що ціною вашого ж товариша. У нього є своя широка клієнтура. У нас, знаєте, полюбляють більше іноземців. Мабуть, скоро ви й самі це на собі відчуєте. Він говорив це, не спускаючи з мене очей, мов би даючи знати, що йому відомо щось більше, аніж проговорено вголос. Ми попрощалися, домовившись зустрітися у шинку. Розділ 7. Наука меча. Кат міста Львова Каспер Яніш перебрав свій вельми поважний фах від батька, ката міста Сянока, у якого був запідмайстра, і виконував свою роботу з запопадливістю і пильністю. Місто було задоволене його відповідальною працею і справно платило йому як за тортури й екзекуції, так і за інші не менш поважні обов'язки, довіривши катові ще й місцевий будинок розпусти, який містився на маленькій вуличці під високим замком. Простісінько над шинком герцля Гнауфа під жовтим простирадлом. Також кат мав за обов'язок виловлювати бездомних псів і котів, виганяти свиней з міста, за кожну таку свиню отримуючи винагороду, повинен був наглядати за в'язницею, порядкувати в ній, постачати в'язням свічки і сіно за кошт міста. Звісно ж, з усім тим він сам упоратися не міг, тут йому на допомогу ставали підмайстри. Кат почувався справжнім господарем міста. І громада міста не забувала йому віддячувати, оплачуючи не тільки роботу, але й усі знаряддя його праці. Закупівлі дров і соломи для спалення, дерева на шибеницю і поміст. Також громада дбала про його будиночок за свій кошт, і піч переставила, і клямки на дверях поміняла, ба й на ліки і лікування. Він міг отримати кошти, а якби помер, то місто його б і поховало. Усі види страт були виразно покласифіковані, і злочинець, чекаючи вироку суду, уже й сам добре знав свій рішенець. Злодіїв за крадіж, яка перевищувала 3 гроші, страчували. За крадіж, здійснену вдень, карали мечем, а за ніч – мотузякою. Паліїв та чарівниць спалювали, як інколи й винних у мужолостві, жінок-злодюжок і чужоліжниць та різних шахраїв топили. Матері дітоубивць та тих, хто виходив заміж удруге, не повідомивши про перше заміжжя, могли втопити, а могли живцем у землю закопати. А вже відсічення голови вважалося стратою гоноровою, але водночас доволі універсальною. Тож застосовували її деколи й для згаданих вище злочинів, бо така страта привертала куди більше уваги і мала неабиякий розголос. Особливо, якщо вона не обмежувалася лише відсіченням голови. Гвалтівника і вбивцю Якуба Зембку у 1645-му спочатку розпеченими кліщами шарпали просто на ринку. Відтак вдруге його шарпали вже за брамою, і там, на тім місці, де він зґвалтував і убив дівчину, розрубали на 4 частини і розвісили на палях. А одну дітовбивцю спочатку публічно до крові висікли різками, а потім мали зашити в шкіряному мішку разом із псом, півнем, мавпою і ящеркою та кинути в річку. Такий був вишуканий присуд, але коли Каспер подав лавникам рахунок за волячу шкуру та мавпу, ті вирішили обмежитися стратою мечем. Першою стратою, яку здійснив Каспер власноручно, було спалення. Сталося це у 1641 році. Суддя оповів, що затримали шахрая, який видавав себе за священника Бернардинця. Такий собі Альберт Віроземський. Вступивши до монастиря францисканців та побувши там щось із рік новаком, він вирішив, що життя в монастирі йому не до шмиги. Отож він вкрав печатку в настоятеля і виготовив папір, що начебто він священник ордену і може пошлюбити, висповідати, похрестити дітей, запричащати і поховати. Ото з тим папером він і став їздити селами в околицях Львова і правити службу. А що мав язик добряче нагострений, то умів наплести багато чого. Врешті його упіймали і ув'язнили. За шахрайство його чекала страта. І тоді він вдався до жахливого чину. Вирішив продати душу дияволу. Він проколов пальця і написав кров'ю на папері, що віддається під владу диявола, зрікаючись Господа Бога і Матері Божої. Абино тільки лихий визволив його з в'язниці. Він дав Альберту папіри перо, а також ножа, аби той надрізав середнього пальця на лівій руці і записав те, що диявол йому подиктує, а щойно тоді він тієї ж таки ночі порятує Альберта. Бідолаха повірив і в одному церографі відрікся від Господа Бога, а в другому записав свою душу дияволу, про що на суді признався. «І що ви гадаєте?» – завершив розповідь суддя, посвячуючи Ката в подробиці справи. Він усіх нас переконав, що дійсно бачив диявола, який приходив до нього крізь стіну. Але чорт був хитрий. Він і не думав визволяти того відступника, а й далі намовляв його повіситися. Що ж, хто має горіти, висіти не буде. Катові завше роботи вистачало, бо доводилося катувати і страчувати не лише львів'ян, але й селян та міщан з тих місцевостей, де свого ката не було. Та був ще один обов'язок, який лежав на ньому. Збирати по хатах нечистоти і вивозити за місто. Щоправда, Каспер за цим ділом тільки наглядав, а воза з великою залізною діжею провадили 4 татар, схоплених колись у полон. Але жили вони вільно і могли, якби дуже хотіли, чкурнути, проте не чкуряли, а слухняно виконували свою смердючу роботу. Вивозячи увесь той скарб за місто і виливаючи у полтву на радість жабам і ракам, яких розплодилося там стільки, що цілі зграї бузьків, гусей і качок днювали і ночували по берегах та заплавах річки. Коли Каспер ще був юнаком, батько часом брав його до Кросна, Стрия чи до Перемишля, де, користуючись того, що їх ніхто не знав, хутко знаходив веселу компанію і загулювали на 2-3 дні у якійсь корчмі. Власне, у Стрию під короною накинула на нього ласим оком жвава молодичка, чоловік якої, перебравши міру, звалився під стіл і гучно захропів. «Чи не були б ви, паничу, такі гречні?» – звернулася молодичка до Каспера. «Аби мого мужа до хати занести. Бачу, ви хлоп здоровий, а воно таке хирляве, що далебін не подвигаєтеся». І притому засміялася таким заразливим, таким підбадьорливим сміхом, що Каспарові аж усередині щось тенькнуло, коли бачив її очі, що горіли вогнем, від якого уже й увесь він зайнявся та запалахкотів від стіп до вух. Недовго розважаючи, він виволік п'яне тіло з-під столу, закинув його оберемком на плечі і поніс із корчми. Молодичка йшла попереду і показувала дорогу. Був пізній вечір, в садках на солодкій траві засинало літо під колискову стрикоників. Дорогою Каспер довідався, що її чоловік – мельник, і живуть вони за греблою біля ріки. Молодичка час від часу перепитувала, чи він не хоче перепочити. Але Каспер не хотів признаватися, хоч під вагою тіла, залитого по саме Адамове ябко пивом і медівкою, часом уже й ноги запліталися, то лише перекидав п'яничку з одного занімілого плеча на друге. Він уже не дивився під ноги, брів наосліп, прислухаючись до кроків та голосу жінки, що його глушив своїм хропінням мельник. «Прийшли», – нарешті повідомила вона. «Занесіть його в клуню на сіно». Каспер відчув неабияку втіху, скидаючи п'яного лантуха з пліч. Чоловік тільки щось пробуркотів невиразне і знову захропів. «Ой, не знаю, як вам і віддячити, паничу. Дай вам Боже здоров'я. Може, хотіли б сте вина?» «Я знаю», – зам'явся Каспер, розтираючи долонею заніміле плече. «Та чого там? Зараз винесу». За хвилю з'явилася з кошиком і поманила його понад річку. Там, у лозах, Вони всілися на траву, і молодиця пригостила його спочатку вином, відтак ковбасою, а в кінці – собою. Каспер аж захлинувся її гарячими поцілунками і допався до неї так, мов би востаннє у житті, а насправді вперше. Звідтоді він мав не одну таку пригоду, але здебільшого всі на один раз. Бо знав, що, збираючись стати катом, не зможе ні з ким пов'язати свою долю, хіба з якоюсь мандрьохою, що ото сунуть за кожним військом і готові на все задля хліба і вина. Батько Каспера був зразковим катом, якого для особливих випадків запрошували в інші міста, ба навіть у столиці. Але після кожної страти чи тортури мусив добряче нахлятися, аби відновити розхитану рівновагу в душі. А під час однієї такої пиятики у Кросні в корчмі він щепився з мадярськими вояками і, розбивши одному голову кухлем, дістав шаблею по шиї та, стікаючи кров'ю, гегнув при дорозі у Рівчаку. Тоді Каспера забрав до себе львівський кат у підмайстри, і хлопець відразу відчув різницю між обома катами. Бо якщо його батько був м'якосердим істериком, то львівський кат Гануш Корбач скидався на бездушну мумію, що увесь світ зневажає, бо має його в кишені, і бавиться ним, як яйцем. Гануш навчив Каспера двох дуже важливих ударів по шиї, які гарантували миттєве відсічення. Перший потрапляв між третім і четвертим хребцем, а другий між четвертим і п'ятим. Страта мечем, то тобі не ціпом і навіть не шаблею махати. Маєш бути майстром, казав він. Мусиш завдати удару доземно з найбільшою прецизійністю. Бо якщо засуджений в останню мить сіпнеться або спробує вирватися, меч потрапить нижче або вище. Тоді не вдасться відсікти голову одним махом. Люди побачать, як страченець страждає, як йому з рота булькоче кров, а він ще намагається дихати, і це дихання доволі гучне, воно більше схоже на ревіння, а увесь натовп у цей час затамовує подих, і в цій тиші чути найменший звук. Другий удар при такому трафунку завдати буде ще важче. А тоді ти почуєш уже і прокльони, і лайку, і навіть, хоч це й заборонено, може полетіти у тебе каміння. Одного разу в мене був дивний випадок, що досі не можу його забути. Я мав стратити такого собі злодюжку, якого не раз уже ловили, карали батогами та врешті вирішили стяти. І ото, коли відрубану голову поклали на камінь, вона перекрутилася, так ніби хотіла озирнутися, і, витріщивши очі на мене, висунула язика. І навіть відкрила рота, мов би хотіла щось сказати. Я остовпів. Усе це тривало дуже коротко. А тепер мене постійно мучить одне питання. Що він мені хотів сказати? А може, справді щось важливе? Касперів батько мав інший стиль. Він відсікав голову, цілячи мечем попід саму потилицю, але навкоси, так що меч стинав нижню частину щелепи. І коли підмайстри піднімали голову за волосся догори, аби юрба могла полюбуватися, то зі споду вивалювався скривавлений язик і сіпався на радість.